вожді, щоб здоров'я і радості побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми разом кажемо: Христос страждається! Славімо Його, дуже вам сердечно дякуємо за вашу коляду, за ваш чудовий спів. Сьогодні небо з людьми в один хор єдналося, співало славу Божу. Я вам тут щойно, мені в руки попала така книжка «Упорядник Микола Мудрик», а комп'ютерний набір нот Роман Рудницький. Вважайте, то те, що більшими буквами я відразу прочитаю. То, що треба три окуляри брати, вони всі відпочивши лиця Тараса, не кожен рік календар такий видають. Добрий календар, ще треба лупу брати до мене. Хто не повірить, вони мають всі дуже таку хворобу, але та хвороба дуже скоро проходить, як ми не могли вийти. Вони молоді і мають добрі очі. Але книжка в основному вже людей старше, але вони на той рік справляться і буде ще краще. А тут я бачу, то я відразу так оком кинув і такий гарний, гарне привітання хочу нам всім побажати. Вінчуємо мені, всі добрі люди, нехай поміч Божа з вами завжди буде, нехай кожної днини, кожної години Бог благословляє, біда хай загине, хай вас народить жито і пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця, тож будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя було дякую. Постереньке, не нами придумане побажання, але дуже гарне. Це є від душі, від серця нашого народу. Ми вас благословляємо на щасливу, на здорову, на веселу, на тверезу. Яку вечерю? Ну, то, що веселить серце чоловіка, але щоб воно було для слави Божої, щоб ми пам'ятали, що ми люди, діти Божі, сотворені на образ, подобу Божу. Христос прийшов до нас, приснизився, взяв людське тіло, щоб нас спасти, щоб привести до Господа Бога. Тому нехай Господь вам благословляє. Чекаємо вас завтра. Ну, завтра вже я так, як вже мене сон не бере, то я відправлю службу на 8-му. Отець Тарас вам графіку, Руслан на 12-ту. Завтра, щоб ви всі були, щоб було вас ще більше, щоб ніхто не охрип. Я думаю, що ніхто нічого не зламає, бо слизько нема, снігу нема. Так що одно добре, друге зле. Нехай Господь всіх благословить в радості, в мирі, в спокої і в любові. Колядувати і прославляти Господа Бога. Христос народився!